Акцію провокації влаштували під стінами мерії в обласному центрі. Активісти принесли диван незалежності та пропонували містянам сфотографуватися із диванним героєм Нехочухою. Головний девіз – встати з дивану і почати діяти можливо. Таким чином активісти закликали людей не бути пасивними у житті міста, а долучатися до громадських ініціатив. Перехожі могли обрати – долучитися до персонажа на дивані або ж підписати петицію чи звернення до органів влади. Усі зібрані звернення ініціатори акції занесуть до місцевої ради та зареєструють. Акцію проводять одночасно у 20 містах України. Це героїня така Нехочуха, оскільки показують результати виборів, зокрема місцевих 15-го року, що, на жаль, явка на вибори не досить висока, це не більше 60%. Особливо ми звертаємося до молоді, спонукаємо молодь якось долучатися, підписати нашу петицію щодо саме тих проблем, які є в місті. Це транспортні проблеми, це проблеми для людей з інвалідністю, дістатись по місту. Це велике в нас, на жаль, дуже онкозахворювання, туберкульоз і так далі. Тому ми підписуємо таки до міської влади.